Добрий ранок, я з України. Блек бакара розквітла. А ось квітка яка. Це декор Арлекін. Тепер у мене його два. Получилось. Ідемо далі. Ось розквітають спрейки. Це буде на потім. Це вже як розквітнуть вони зовсім. Ось все ще цвіте. Фіолетова спрейчка ця. Дуже гарненька. А ось яка троянда. Я її все хотіла просто викинути. Дивіться, що вона мені. Во-первых, бутонів стільки накидала. А во-вторых, цвіте як вона. Прекрасно. Назву я забула на неї. От, от що. Фальстаф. Цвіте, як завжди він. А ось новенька квітка розцвіла на цій троянді височенній. Ось оце троянди, ось, дивіться, яка коралова. Коль не передає комора. Коралового цвіта, така красивенна квітка. Вон, дивіться, яка вона. Ось, у мене рост 1,60 м, то вона, мабуть, 1,70 м. Вон, дивіться, де закінчується ось її. Оце все вона на бутонах. Леонардо да Вінчі неперевершена квітка. І троянда. А ось моя любимиця розквітла. Браття Грім. Полюбуйтеся красою цієї квітки. Дивіться, куст який. Второрічка в тому році сажала. Куст наростила 1,50 м на 1,20 м. От. Дивіться, яка вона гарнюсінька. Ось тільки розпуск, от розпускається. Оранжева-оранжева, горить в саду. Рядом з нею аскот буде заходить, вон на розквіт теж. Теж вон яка вимахала махіна. Тріпса нема в саду, нічого нема. Все. Все витравила, все. Вон лист який на цій троянді. Глянець такий красивий лист. Вона й не хворіє через листя. Запам'ятайте, новачки, запам'ятайте. Як лист глянцевий, красивий, троянда хворіти не буде. От вибирайте троянди з такими листями. Я тепер уже буду так і робити підбірку собі. Вон. Це по-прежньому цвіте ця неутаміма ліандра. Труженіця. А ось це міцука. От яка квітка в неї гарна, от цієї троянди. Вон. Дивіться, і велика квітка. А ось цвіте Чикаго піс. Такі квітки. Ось полурозпуск. Ось розпуск. Квітки сантиметрів 12-15. Вон кожна. Вон, дивіться, яка вона. Ось це така троянда гарнюсінька.
аква зацвітає, от вона. От вона. А це все. Ці кущі. Оце в мене 6 кущів Леонардо да Вінчі. Оце вони. О, дивіться, який обзор куща цього. Зараз я далі стану, щоб його. О. От його 1,5 метра, десь на 1,20 м. Оце. Це третьорічки. Третій рік. Дуже билинками сажала. Все поливала, все їх поливала. От, ось, це такі. Оце така квітка, теж не вибаглива. Леонардо да Вінчі. Лист глянець. Квітка не хворіє. Хто хоче займатися розами, пожалуйста, посадив і забив. Ну, я то бризаю, я то все роблю, що положено, ну, все одно вона може і без цього обійтися. От вона, квіточка The Prince. От вона, а там ще теж The Prince цвіте. Це утренній обход. Ранкова прогулянка по саду називається. Ось зацвітає новенька троянда біла. White Christmas. Не знаю, що вона, вон, який бутон на ній длиннющий, яка вона розкриється. Так. Що ще? А от. Це ще не цвіте. Ось ця гарна троянда. Вон. Навірно, це тореадор. Я так думаю, що це та троянда. Чорна така, дуже красива, дуже така не вибаглива теж. А ось вони. Ось теж фальстаф. Один, ще одна. Ось красуня наша. Ось вона. Це вже друга. Ось, дивіться. Августа Луїза. А от вона. Вон, дивіться. Вон, дивіться, які. Перший раз цвіте. Вон, дивіться, яка квітка велика, красива. Це ось Double Delight. Розквітає. Дуже красива квітка. А аромат, звісно, в цій троянді неперевершений. Ось розквітла. Ця ось цвіте. Теж гарна. Big Purple. А ось вона. Ось вона. Яка вона красуня. Ви бачили її. О, дивіться. Вон, дивіться, яка квітка. Неперевершена. Сорт не знаю. Ось бутон який. Вон сам бутон який розкривається, як гарно, ніжно так. Так в саду сяє вона. Ось зацвітає велика троянда рожева. Ніжно-ніжно рожева. Гарна, висока, здорова. Ну, назви теж я не знаю їй. Ось теж. Ось. Блек бакара. Он теж розцвітає. Цей куст зрослий, здоровий куст. Двохрічки всі. Аспірін по землі розіслався. Це от красота яка.
Красоту у нас ніхто ще не відміняв. Ось біла троянда розквітає. Чисто-чисто біла. Така буде ніжна. Їх ще скільки буде розквітати, що... Ось яка теж троянда. Велика-велика, така велична, гарна, пахуча. Не знаю. Покупала як малікорн. Взагалі написано було там. А хто знає? Вона і парі до неї ось жовта. З нею в місті. Вон посаджена так і ростуть вони в місті. Ось вони. Ця ось гарна троянда. Це The Prince. Отан. І ще один у мене. Це двохрічка. А ось. Кафедрал, Вінчестер Кафедрал, вальсирує, просто невеста в білом. Ну, дивіться, які, вон, дивіться, які, суцвіття, вон, прямо,